Основною більшістю цих проблем, не тільки проблеми пандемії, але і інших глобальних проблем, є те, що маючи значні досягнення в науці і техніці, ми соціально-ментально залишаємося на рівні давніх дравопітеків. Дозволю собі стверджувати, що людина не походить від мавпи, а вона мавпою залишається. Найстрашніше те, що ми є типовими мавпами, спроможності яких зростають, а можливості до експансії вже вичерпалися.